Що таке піна меморі? Так, Що це? і це піна, яка запам'ятовує твоє положення тіла. От як думаєш, в якому матрасі вона Отут. є? Вона є. Так, Вона є. да. Що нема? Нема. Да Отут вона є. ладно. Отут де м'якше. А це тоді Вона що? завжди пом'якшує спальне місце. Завжди. Тобто тут воно не таке А тут м'яке. тоді що є? Тут безпружинне наповнення просто. Пінополіуретану, такий, як ми дивились з тобою, безкаркасні дивани, А просто тут він буває меморі, да? рівної жорсткості. Меморі, без меморі. Да? Так. Меморі. Піна меморі завжди пом'якшить спальне місце. Якщо ви вибираєте матрас з піною меморі і порівнюєте з матрасом без неї, той буде жорсткіший завжди. Зрозуміло. Тепер. Тобто вона не рекомендована дітям, тому що вона приймає форму тіла, а навпаки, а для дітей рекомендовано матраси, які мають Так. більш рівну поверхню для того, щоб правильно відбувався розвиток хребта, ну, опорно-рухового апарату і так далі, коли дитина спить. А піна меморі навпаки якби приймає твою форму, коли ти спиш. Уже ж вирос достатньо. Так.